На Кіровоградщині цього літа науковці збирають щедрий урожай артефактів. Розкопки проводять одразу у кількох місцях. Знахідки вражають деяким щонайменше 2500 років. Що саме знайшли українські дослідники старовини, розкажуть мої колеги. Мельгунівський курган, або як його ще називають, лита могила, розташований неподалік села Топило, що на Кіровоградщині. Цьогоріч науковці з Інституту археології тут розгорнули масштабні розкопки. Знайшли поховання 4-го сторіччя до нашої ери. В одному куті ми бачимо нішу, яка, напевно, була використана для зберігання господарських речей, які були потрібні померлому у потойбічному світі. А от у північній стінці ми бачимо грабіжницький хід. Була камера пограбована ще в 19 сторіччі, то про це свідчать знахідки гончарного посуду цього часу. Курган досліджували вже 4 рази. Більшість знахідок тепер серед експонатів відомих музеїв світу. Проте лита могила знову вражає археологів. Вже знайшли елементи зброї, меблів, посуд і навіть унікальну прикрасу зі сплаву золота і срібла. Ну, оскільки йому 27 століть, то воно так давно лежало, вже і ніхто його не чіпав. Геометричний орнамент – це ще час до появи таких ось зображень там тварин або рослинного орнаменту, який пізніше там потім в Європі, в Латині вже розвивається. Після розкопок обласні чиновники вирішили тут зробити меморіальний комплекс. Встановлять на кургані кам'яну бабу, яку тут же знайшли. А ось на цей курган натрапили шляховики під час ремонту траси Н-14 біля села Златопілля. Курган як колективний такий могильник, він функціонував близько 1000 років. Ну а потім змінилась культура, змінилась людність, змінився обряд поховання, тобто вже ховали так, як ми звикли, то якби курган вже набув рис об'єкта культурної спадщини. Усі знайдені тут артефакти спочатку ретельно дослідять, а потім передадуть в обласний краєзнавчий музей. Проте на місці другого кургану все одно покладуть асфальт. Олена Бринза, Володимир Кувакін, телеканал Інтер, Кіровоградська область.